танці не місце для прапору? Прапором рідної країни не випустили просто на представлення країни. Чемпіонат світу з латиноамериканських танців. Декілька десятків учасників. Усіх в руках таблички з назвами країн, що представляють. Просто сказали, що це заборонено. Ми кажемо прямим текстом, що це війна. Що в нас не війна, що ми не можемо бути без прапора. А згідно регламенту, можна. І навіть потрібно, бо з прапорами на представлення виходити заборонено. Згідно з правилами WDCF, усі учасники виходять на представлення країн без прапорів. Абсолютно усі. Головний суддя чемпіонату Хайнц Пакер попередив, що з прапорами виходити не можна. Глава Федерації спортивних танців Молдови Петру Гозуну. Хоча раніше прапори держав на представленні, забороні не підлягали. Нормативи змінили на початку цього року, перед початком змагань. Чому? Відповіді немає. На сайті, окрім правил, є і федерації учасниці змагань. Серед них і Росія. Країну-агресорку не виключали зі списку. Станом на сьогодні в 17 міжнародних спортивних федераціях з олімпійських видів спорту в керівних органах присутні росіяни, які дуже потужно впливають на прийняття рішень в цих федераціях. І це тільки у федераціях з олімпійських видів спорту. До речі, Олімпійські ігри, вони вже наступного року. Чи будуть росіяни представлені у Парижі? Абсолютно точно ми не побачимо їх в таких видах, як легка атлетика, важка атлетика, кінний спорт, скалолазіння, серфінг. Ну, я думаю, ми робимо все, щоб загалом їх не було на Олімпійських іграх. Росіяни загалом дуже багато років проводили системну роботу щодо нарощування свого впливу в міжнародних спортивних федераціях і в Міжнародному олімпійському комітеті, зокрема. І там, де вони безпосередньо є в керівних органах, або є як федерації, в Міжнародній федерації боксу, Умар Керімльов, він очолює федерацію боксу, там, звісно, такі рішення щодо повернення їх приймаються більш, скажімо так, швидко. Russian Olympic Committee. Росія Олімпік Інкай. Дві олімпіади поспіль під нейтральним прапором, а можливо й три. Олімпійський комітет поки не визначився, чи допускати Росію до змагань. А якщо РФ і буде представлена на змаганнях, то не під триколором. І тема прапору для росіян чутлива. Чемпіонат Європи з важкої атлетики у Єревані. Під час представлення національної команди Азербайджану співробітник Суспільного телебачення Вірменії Арам Ніколян підпалив прапор країни. Чоловіка затримали і на допиті він заявив, що ні про що не шкодує. Вчинок чоловіка одразу підтримали члени проросійської республіканської партії Вірменії. На своїй сторінці у Фейсбуці член виконавчого органу цієї партії Едуард Шармазанов оголосив Ніколяна вірменином честі. А я стану. Акція Арама Ніколяна була поривом колективного вірменина. Але закон не на його боці. Фактично Ніколян поплюжив символ іншої країни, а це стаття. Щоправда, на суді адвокат затриманого Кочубаєв запевняв, що це акція протесту, а не вандалізм. А що відомо про самого адвоката? У 2019 році він представляв інтереси лідера блоку Аястан Роберта Качаряна. Політика, що хизується особистими стосунками з Путіним. До речі, блок Аястан підтримав поплюження прапора Азербайджану і анексію українських територій. Листівки з символікою партії та надписами, мовляв, «Крим, Донбас, Запоріжжя та Херсон – це Росія» з'явилися по всьому Єревану. Спалення прапора Азербайджану відбулося одночасно з парадом поплюження стягів США. Це Салоніки. Місцеві комуністи підпалили прапор Сполучених Штатів в знак підтримки Ірану. Країни, що вже більше 40 років під санкціями США. А зараз взагалі виробляє зброю для РФ і співпрацює з Вірменією. Тільки за минулий рік товарообіг між Іраном та Вірменією збільшився майже удвічі. І це попри демонстрацію урядом начебто західного курсу країни. Єреван може бути посередником між Іраном та РФ, своєрідною опорою альянсу. Транзитом в Росію через Вірменію завозять різні підсанкційні товари, побутову техніку та комплектуючі для воєнно-технічного виробництва РФ. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.